800 тисяч українців нині працює у Польщі. Це офіційні дані Держстату сусідньої держави. Неофіційні – таких заробітчан понад мільйон. Громадські активісти стверджують, більшість позбавлені мінімальних трудових прав та соціального захисту. Може, 60 тисяч – це є працівники, які мають майже такі самі умови праці і зарплати, і забезпечення, як і громадяни Польщі. А решта – то все ж таки, треба сказати, що українська робоча сила – це є все ж таки дешевше для поляків. Сьогодні в середньому українцю в Польщі платять 10-12 злотих за годину. Це близько 3 доларів. Для місцевих ставка майже вдвічі більша. Крім того, мігрантам часто невідомі поняття – відпустка, лікарняний, нормований робочий час. Нерідкість і випадки, коли українці стають жертвами обману або й потрапляють до рук торгівців людьми. Рабська праця – це є, на жаль, такі випадки. Їх закривають на об'єктах, де вони займаються будівництвом, сільським господарством. І просто їх, ну як в часи рабів, як кажуть, відносяться до цих людей. На захист прав трудових мігрантів нині стали громадські організації обох країн. Так, свою допомогу пообіцяв загальнопольський альянс профспілок. Для покращення умов працівникам з України використовують досвід захисту прав польських заробітчан у Британії, Швейцарії, Іспанії та інших країнах. Відповідну угоду уклали в Києві. Ми закріпили угодою права українців, які увійдуть до польської спілки профспілок, аби вони мали забезпечення пенсійне, медичне, соціальне і всі трудові права, які передбачені на території Польщі. Я хочу, щоб все це було підтверджено правовими актами, аби ніхто не наважувався обмежувати умови праці українців. Захистить угода і поляків, які працюють в Україні. Таких приблизно 50 тисяч. Працевлаштовані у нафтогазовій галузі, у сфері науки і транспорту. Ярослава Гурбик, Максим Кондратенко, UATV.